дорослі, любимо вас і віримо в вас. Ми не просто віримо, ми покладаємо на вас велику надію, що ви зможете цей світ зробити кращим. Пам'ятайте, що кожен з вас – творець майбутнього. Власного майбутнього, майбутнього країни, майбутнього світу в цілому. Постарайтесь зробити його прекрасним, це майбутнє. А чому фестиваль ми проводимо саме в Ірпіні? Тому що це місто своєю красою і прогресивністю символізує світле майбутнє України. Я впевнена, що кожен з вас, хто приїхав вперше в це місто, закохається в нього і обов'язково буде щоразу тягнутися і приїжджати сюди. Завтра кожен з вас зможе проявити себе на конкурсах. Я бажаю вам всім успіху і впевнений, що у вас все вийде. Це ваш зірковий час, скористайтесь цим. А сьогодні, ну, розважатися, танцювати, співати разом, щоб ця позитивна енергія, яку ми тут всі з вами генеруємо, розлетілася на кілометри і зробила цей світ добрішим. Дякую вам. Оплески! Дякуємо вам, пані Наталі! Ірпінь.